ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Доброго ранку. У студії працює Ольга Бережна. Розкажу вам про події, якими живе місто та область. На Южноукраїнській АЕС побудують четвертий енергоблок. У 2018 році державне підприємство «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» приступає до підготовчих робіт з будівництва четвертого енергоблоку на Южноукраїнській АЕС. Київський інститут «Енергопроект» розробив дорожню карту спорудження об'єкта. Цей документ підписав президент енергокомпанії Юрій Недашковський. Роботи мають розпочати вже цього року. 9 червня городяни з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали нові квартири, розташовані в новобудовах мікрорайону «Намив». Брати Євген та Віталій – сироти. Про них піклувалась бабуся. Квартирній черзі вистояли 10 років. Чекають, коли зайдуть до своєї двокімнатної квартири. Братом стояли на очереді, потім… Так я в черзі стояв. Разом з братом стояли в черзі. Потім так сталося, що сказали, що черга вже підійшла і можете приїхати і отримати ключі від квартири. Слава Богу, це сталося. Район подобається дуже. Повітря тут таке чисте. Аж дихати хочеться. Ми її ще не бачили. Для нас це був сюрприз. А ось коли подивимось, вже після цього будемо планувати, що і куди завеземо. Шановні гості, дорогі миколаївці, розпочинаємо урочисту церемонію вручення ключів від квартир дітям-сиротам. Вітання від голови облдержадміністрації Олексія Савченка та міського голови Олександра Сінкевича. Дітей вітаю, всіх тих, хто долучився до сьогоднішньої події, теж вітаю. Вітаю, дякую забудовнику. Тому що подивився дійсно відповідний і комплекс. Я впевнений, що це не остання така програма і що програма буде діяти, розвиватися завдяки ініціативам президента. Вручають ключі і сертифікати. Серед отримувачів і брати Чорба. Це соціальне житло, тобто воно не передається ні в приватну власність, не приватизується, не передається в спадок. Це житло, яке на сьогодні знаходиться на балансі виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Тобто воно буде житло міста Миколаєва, але ним будуть користуватися діти, які перебувають на особи та діти, які перебувають на соціальному квартирному обліку. Ключі та сертифікати вручені, тож новосели пішли оглядати своє житло. Надо усно подкрывать. Державна програма надання соціального житла діє з 2011 року. Зараз в черзі на соціальне житло у Миколаєві знаходиться 150 осіб з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У цьому житловому комплексі місто придбало 10 квартир, 9 з яких і вручали цього разу. Миколаївці, які отримуватимуть соціальне житло, сплачуватимуть лише 20% вартості комунальних послуг. Це житло придбане за рахунок державної субвенції, яка передбачена порядком надання державної субвенції. Місто Миколаїв ми отримали 9 мільйонів 66 тисяч левову частку від цієї субвенції, яка виділена була на область. У минулому році вона виділена була 18 мільйонів, чуть більше 18 мільйонів. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Будувати високоповерхові будинки. Для цього передбачають викупити приватні земельні ділянки на вказаній території. Про це повідомив керівник управління містобудування та архітектури міськради Андрій Цимбал. За його словами, до процесу вже можна залучати юристів для детального опрацювання питання. У свою чергу віцемер Володимир Криленко доручив йому підготувати необхідні дані для подальшої передачі міському голові. Інформацію щодо земельних ділянок на зазначеному вище
кварталі, Андрій Цимбал пообіцяв підготувати найближчим часом. І поки це все, перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтесь!